Ну і відбувся черговий етап Київської міської спартакіади. Здоровий киянин. У змаганнях з волейболу взяли участь 17 команд, 4 жіночі і 13 чоловічих. Хто виграв? Головні нагороди. Все у репортажі Олександра Даниленка. Київська міська спартакіада «Здоровий киянин», яку вже сьомий сезон проводять управління спорту Київської міськдержадміністрації та столичне відділення товариства «Спартак», вже давно вийшла за межі міських змагань. Більше того, отримала статус міжнародних. Ось і для участі у волейбольному турнірі прибула команда з Молдови – «Дністер-Енерго» і виграла їх. Я вам скажу, що я вчився в своє время, ще в Совєтське, в Львовському інституті государственної фізичної культури, тому український волейбол я знаю. Здесь слабого не буває. Навіть якщо слабость, тільки бажання. Дуже правильно зробили, що розділили на любительський, більш професіональний. Так що все прекрасно. Чоловічі команди тут розділили на два класи – любителі та майстри. Молдовські гості перемогли якраз в змаганнях майстрів. Що цікаво, за друге місце тут сперечалися минулорічні переможці – «Укртелеком» та завод «Артема», який торік був найкращим серед аматорів. Зараз телекомунікаційні працівники виявилися сильнішими – 2-0. Організатори відзначають, що рівень волейболу на спартакіаді з кожним роком зростає. Колективи, які хоч раз взяли у ній участь, задля досягнення кращих результатів обзаводяться професійними тренерами. А ще запрошують приєднатися до змагань друзів. І ті долучаються. Само мероприятие настолько правильне, несуще, что-то хорошее, светлое. Оно помогає людям забувати все, що у них є тяжелого. Кожен день прийти і отримати удовольствие. Тому, коли говориш, що є можливість, прийдіть, поіграйте і насладіться життю, всі соглашаються. У змаганнях жінок найкращим став колектив «Салмасервіс». А турнір чоловіків-аматорів виграли працівники «Київенерго». І за традицією кинули виклик суперникам на наступний етап спартакіади. Я, Кичаєв Валерій Олексійович, капітан команди «Київенерго», передаю естафету командам «Київобленерго» і «Укртрансгаз». Олександр Даниленко, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».